Україна вистояла найважчий рік своєї історії. Так заявив президент Петро Порошенко на Софійській площі, де відбулися урочистості до Дня державного прапора. Честь підняти знамено випала гвардійцю Мирославу Гаю. Це він разом із побратимами 95-ї бригади торік встановив синьо-жовтий стяг на горі Карачун біля Слов'янська. За словами глави держави, попри стародавню історію українського прапора, особливим він стає саме зараз. Найбільшу народну повагу, найбільшу шану прапор здобув під час нашої з вами Революції Гідності і під час війни українського народу за незалежність проти російських загарбників. Він майорить зараз над нашими позиціями на Східному фронті. Синьо-жовті стрічки та шеврони стали символом мужності українських військовослужбовців, добровольців, волонтерів. Прапор, наш прапор – це живий свідок перемог і невдач. Невдач, без яких, на жаль, не буває жодна війна. Час від часу наш прапор стає червоно-чорним, багряним від української крові, яку проливає на українсько-донецьких чорноземах російський агресор.